Баштанський художник Олександр Бондаренко вперше представив свої роботи в Миколаєві. Більшість з них – це пейзажі. Художник каже, найбільше любить писати саме природу. Природа, вона нас окружає. Мені подобається природа. Нравится. У мене й вдома, собственно, во дворі природа зроблена, так, дикая така. Знаєте, ну, люблю я. Берешь і пишеш. Испортив, пиши нове. Нічого страшного. Якщо чоловік видить, чувствує, то він напише. Це нормально. Тільки боятися не треба. Малюванням Олександр Бондаренко захопився ще у дитинстві і відтоді не випускає пензля з рук. За майже 30-річний період творчої діяльності написав понад 100 картин. На відкриття його виставки прийшли і пересічні миколаївці, і поціновувачі мистецтва, і друзі художника. Серед них Віктор Коваленко. Для товариша навіть заспівав. Моя ліха всім ізвісна, коні острова сіха та над бездною. Творчі люди повинні підтримувати завжди і скрізь один одного. Бо то ж творчі, все люди особливі. З Олександром ми дуже давно знайомі, і це ж не перша його персональна виставка, але це перша в Миколаєві, а в нас це якби вже, мабуть, в нього ну, 4-5 виставок було, і інших художників, друзів моїх. От, і я їм дарую свої пісні, вони допомагають мені. До обласного центру Олександр Бондаренко привіз понад 20 картин – ікони, пейзажі і портрети. Але переважна більшість робіт – це все ж таки краєвиди Баштанщини. Відвідувачі кажуть, полотна дуже атмосферні і теплі. Виставка дуже душевна, і видно, що чоловік займається своїм ділом. І це дуже радує, що є люди, які пишуть і від душі дарять своє творчество нам всім. Ця виставка є початком четвертого виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини». Організатор заходу – творче об'єднання «Прибужжя». Наша задача – це, звісно ж, виїзди в райони, в села, в віддалені, скажімо так, уголки нашої області. Так состоялось знакомство и с Александром Бондаренко, когда мы приехали в Баштанку и увидели замечательную небольшую выставку его персональных работ. На протяжении 2 лет у нас шли переговоры, чтобы сделать его персональную выставку, но уже в городе Николаеве, в областном краеведческом музее. Цикл «Нові імена Миколаївщини» триватиме 2 роки. За цей час презентують роботи 10 митців. Наступна виставка відкриється напередодні Великодня. Свої вироби представить писанкар Михайло Карабуто. Олена Тарасюк, Вікторія Чернявська, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.